Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. 7.30, наші вітання і головне на ранок – перший інформаційний випуск в сніданку. До кінця тижня Каховське водосховище може зникнути. І є повідомлення про те, що пік розливу води відбудеться, власне, саме сьогодні. І про це повідомили в «Гідроенерго» з посиланням на генерального директора компанії Ігоря Сироту. Давайте послухаємо. Протягом 2-3-4 діб Каховське водосховище буде повністю спрацьоване. Окрім того, що зруйнована наша станція, звичайно, ми будемо мати ще і екологічні наслідки. Більше ніж 450 тонн масла, яке попало в річку і буде мати екологічні наслідки для нижче Каховки в сторону Херсону і в сторону Чорного моря. Водночас штаби з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС очолить глава Міністерства внутрішніх справ України Ігор Клименко. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В новостворений штаб увійдуть міністри, їхні заступники, керівники центральних органів виконавчої влади та представники держпідприємств. Напередодні президент Володимир Зеленський провів екстрене засідання РНБО. Більше деталей про катастрофу він розповів у своєму вечірньому зверненні. Подивимось. Увесь світ знатиме про цей російський злочин війни, злочин екоциду. Таке свідоме знищення російськими окупантами дамби та інших споруд ГЕС є екологічною бомбою масового ураження. Заради власної безпеки світові варто показати зараз, що Росії не зійде з рук такий терор. І я вдячний усім лідерам та державам, усім народам та міжнародним організаціям, які підтримали Україну та готові допомогти нашим людям, нашим деокупаційним крокам. Генеральний прокурор вже звернувся до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, щоб залучити міжнародне правосуддя до розслідування підриву дамби. Шпигунів викрили на Львівщині. Служба безпеки України затримала двох військових і лікарку. Про це повідомив речник відомства Артем Дегтяренко. За його словами, зрадники збирали інформацію для ворога на Яворівському полігоні. На території зрадники дислокувалися у складі різних підрозділів. За даними слідства, кадровий співробітник російської воєнної розвідки залучив їх до співпраці ще до початку повномасштабного вторгнення. За словами Дегтяренка, зараз тривають слідчі дії, щоб притягнути шпигунів до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Один із фігурантів регулярно передавав агресору локації окремих підрозділів українських захисників на території полігону. Ще один учасник агентури ГРУ намагався передати своєму куратору відомості про візити військово-політичного керівництва України до одного з медзакладів у регіоні. Інший ворожий поплічник – посадовець навчального підрозділу українських військ. Він зливав воєнній розвідці РФ інформацію про розгортання бойових частин Сил оборони та локації військової техніки. І так звана УПЦ-МП має звільнити Києво-Печерську лавру за 3 дні. Комісія Мінкульту перевірила 79 об'єктів лаври, тож тепер від Української православної церкви Московського патріархату вимагають звільнити будівлі. Комісія у своєму звіті виявила порушення вимог законодавства з боку Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Церква допустила самовільну добудову та перепланування пам'яток культурної спадщини. Ну, а крім того, від релігійної громади вимагають передати заповіднику ключі від дверей до всіх 79 об'єктів державного майна. Оновлений інформаційний випуск вже чекаєте в сніданку за годину. Прямуйте з нами далі. Дев'ятого червня. Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі. Цей двір оночує ще близько 100 машин швидкої допомоги. Я хочу показати вам людей надзусиль. Других після Бога. Я не їжджу додому, я тут живу. Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода. Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак. Мосийчук плюс люди з Мечникова. Щодня тут життя долає смерть. А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть. Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю. Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув. Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар. Мосийчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.